Шановний Арсене Борисовичу, шановні члени колегії, шановні присутні, завдання Міністерства внутрішніх справ щодо забезпечення публічної безпеки на етапі підготовки та під час проведення виборчої кампанії 2019 року для ДСНС є пріоритетними. Державною службою сплановано заходи щодо забезпечення пожежної техногенної безпеки і проводитимуться у тісній взаємодії із координаційними штабами Національної поліції, для чого до її складу призначено представників ДСНС на всіх рівнях. Після визначення об'єктів, на яких будуть розміщені виборчі дільниці, буде надано оцінку їх стану та рекомендовано керівникам цих об'єктів запровадити комплекс запобіжних заходів, першочерговими серед яких є забезпечення первинними засобами пожежогасіння приміщень, де буде проходити виборчий процес, утримання вільними шляхів евакуації з будівель, задіяних до виборів та під'їздів для пожежно-рятувальної техніки, дотримання правил пожежної безпеки під час експлуатації електроприладів, недопущення використання відкритого вогню. Представники виборчих комісій та обслуговуючий персонал об'єктів пройдуть інструктажі з питань пожежної та техногенної безпеки. На всі задіяні до виборчого процесу будівлі буде відпрацьовано документи оперативного реагування, перевірено джерела протипожежного водопостачання, а також визначено основні та запасні маршрути висування сил ДСНС. З урахуванням досвіду, отриманого під час проведеного в грудні 2018 року тактико-спеціального навчання МВС, на місцях уточнюється порядок спільних дій територіальних підрозділів Служби з надзвичайних ситуацій, Національної поліції і Національної гвардії. З метою забезпечення оперативного реагування на можливі надзвичайні ситуації під час проведення виборів органи управління та підрозділи ДСНС будуть знаходитись у посиленому режимі несення служби. Для первинного реагування на виборчих дільницях передбачається чергування пожежних постів із числа представників ДСНС та добровольчих пожежних дружин. У системі ДСНС на цілодобовому чергуванні перебуватиме близько 7 тисяч чоловік особового складу та 2 тисяч одиниць пожежно-рятувальної спеціальної техніки. У разі ускладнення оперативної обстановки передбачено збільшення сили засобів ДСНС до 13 тисяч чоловік особового складу і 3 тисяч одиниць техніки. На випадок виявлення вибухонебезпечних предметів передбачається чергування передтехнічних розрахунків загальною чисельністю 125 чоловік особового складу і 51 одиниць техніки. Для забезпечення реагування на надзвичайні ситуації та проведення екстреної медичної евакуації сплановано чергування 9 повітряних суден Державної служби, зокрема, в аеропорту Жуляни чергуватимуть літак Ан-26 та вертоліт Єврокоптер ЄС-145, на аеродромі Ніжин літаки Ан-26 в медичному варіанті, Ан-30 та Ан-32П і вертоліт Мі-8. В аеропортах Харків і Ужгород по одному вертольоту Мі-8, в аеропорту Одеса літак Ан-32П. Під час виборчої кампанії та в день виборів мобільні групи апарату ДСНС і територіальних органів будуть здійснювати контроль за готовністю підрозділів до реагування на надзвичайні ситуації. Шановний пане міністр, як було раніше визначено вами, державна служба є і буде залишатися поза політикою. 25 січня під час проведення підсумкової колегії ДСНС наголошено на заборону участі особового складу у передвиборчій агітації, використання техніки, адмінбудівель і відомчих засобів масової інформації в інтересах політичних сил чи кандидатів. Органи управління і підрозділи служби готові до забезпечення публічної безпеки під час виборної кампанії і виконуватимуть завдання за призначенням із суворим дотриманням виборчого законодавства. Дякую за увагу.